Таких старовинних дерев'яних храмів зараз залишилось небагато. Церква на честь Святого Духа в Гукливому, дивовижна струнка та пропорційна, вже в наш час отримала статус архітектурної пам'ятки 18 століття. А колись такі храми збирали місцевих вірників щодня на богослужіння. Ця церква збудована без єдиного цвяха. Тут ні одного цвяха не було. Стоїть церква на пагорбі біля дороги. Поруч збудована дзвіниця. Час від часу сюди заглядають туристи та мандрівники, щоб краще роздивитись унікальний старовинний храм та почути його історію. А привідкрити завісу минулого нам допоміг пан Василь. Це ключ від колоколу. Такі стародавні ключі, що є. Бачите, які вони є. От і так відкривається ключ. Янчик, бачите, через дерево, всередину. Бо от із цими ключами, давні ключі, то є, як вони, 1750 років построєння церкви, то є ключ 1750 року. За словами пана Василя, таких замків зараз не побачити, хіба у музеях. Це якийсь замок, раніше були замки дерев'яні, бачите, і от ключ через дерево, і оцими падає вниз, у ці стопочки, і от так. Регулюється. Вражають і самі дзвони. Щоправда, зараз вони майже завжди мовчазні. Багато років тому ці дзвони можна було почути кожної неділі. Вони закликали місцевих на службу. Зараз їх почути можна лише раз на рік – на Великдень. Щоб посвятити великодні страви, місцеві зараз збираються навколо церкви. Спеціально на Великдень до храму приїжджає священик. Тоді знизу приходить священик, і тут ті, що живуть тут жителі, і тут кругом посвящують Пасху раз в рік. Церква построєна 1750 роки. Вже у самій церкві відразу привертає увагу іконостас. Його історію переповідало не одне покоління вірників з вуст в уста. Різьба дерев'яна, то є на липа, все, іконостас. То в 1784 році його розписував німець. І так то іконостас зберігся. Він все називає пірамід. Бачите, він так як ступенчастий, так як піраміда. От із такі іконостаси є, вважаються, то є пірамід. Такий один ще є іконостас в Будапешті. Два іконостаси такі в Європі. Та найбільша проблема – старовинна церква поступово руйнується. От подивіться, в якому стані покрівля. От я беру за гонт. От він відкришується. От з нього попіл іде. Кошти на реконструкцію, хоч і невеликі, та все ж виділяють по програмі підтримки культурної спадщини. Торік це було 300 тисяч, цього року 900. Однак через бюрократичні процедури робота просувається повільно. Церкву потрібно було прийняти у власність громади села, та ця процедура вже позаду. Зараз затримка за заключенням договору. Всі роботи і всі матеріали повинні відповідати тим вимогам, при яких у нас збудована була. Хрест оцей, що на вершку стоїть у Львові, його відкували, його позолотили. Так само під тим хрестом є куля. Ту кулю теж відкували, позолотили. І ті купола, так само із дуба лемих. Оті, що схили перекриті, так само із гонту, із семереки. Все таке саме відновлюється, і церква має така постати, як 250 років тому назад. Майстрів, які вміють робити лемех та гонт, знайшли. Саме цим покрівельним матеріалом раніше оббивали храми. Лемех – це з дуба треба вирізати, треба відповідні станки мати і так далі. А гонт – це по-нашому шингла. Його беруть і ріжуть смереку на такі кобички, 40 сантиметрові, і потім його колють. І потім вручну є такий ніж, і він пази прорізає і таким чином виготовляє гонт. А от криші це гонтом, а ті купола покривають лемехом. Церква відноситься до так званого лемківського стилю дерев'яного зодчества Карпатського регіону. Її вважають найстарішою сакральною спорудою в Оловеччині. Місцеві ж кажуть, важливий не вік, а та духовність, яку пронесла церква крізь віки.